Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України! Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. З вами Роман Співак і я, професійний музикант. Що ж, товариство, підписуємося на мій канал, хто не підписався, буде цікаво. Тож, багато просили в коментарях і, звичайно, дійсно активність показала, що потрібно зробити більш повний розбір на пісню Єрмак ТОВ «Моя країна». І дуже цікаво, що мені почали писати в коментарях ще деякі такі, можна сказати, факти про цю пісню, що це, можна сказати, переродження чи народження і переродження іншої пісні, тобто їй 22, також від Єрмака, яка була написана, зараз вам скажу, була опублікована на Ютубі аж 6 лютого 2014 року. Так, я послухав ту пісню і хочу вам сказати, що «Моя країна», ця пісня більш сучасна, то є сиквел, можна сказати, то є продовження тої попередньої пісні, їй 22, там малося на увазі Україні 22 роки. А тут уже в зв'язку з подіями і в зв'язку з історією, яка пройшла 8 років, Єрмак оновив цю пісню і дійсно шикарно вийшло, я вам хочу сказати. Тож, товариство, мій старенький ноутбук ледь-ледь тягне. Обіцяють в понеділок уже мені зробити мій комп'ютер, я вже зможу більш-менш нормально працювати. А так дуже важко. Да, до речі, є труба. Да. Я і обіцяв. Зроблю соло на трубі, вже я трошечки підготував, але трошки полінувався, але підготував. Так. І це буде більше, я буду більше тут говорити, це буде більше розбір, детальний аналіз. Якщо хто хоче більше музики послухати і поемоціонувати разом зі мною, то, будь ласка, ось десь тут вискочить зараз посилання на реакцію. Тобто реакція на цю пісню. І хочу сказати, що ці два відео взаємопов'язані. Тому подивіться і реакцію, і подивіться, звичайно, що мій розбір. Да, до речі, соло труби буде в кінці відео, тому додивіться відео до кінця. Звичайно, прошу ваші також коменти, кому що сподобалось, також лайчки. Ну, ви знаєте, YouTube це любить. Розвиваємо український YouTube. Так, далі, по тексту. Зразу скажу по тексту, що текст написаний однозначно, чітко, класно. Не знаю, такі чудові епітети підбирає, словосполучення, фразеологізми. Неймовірно, знаєте, от дійсно здогадатися до того, що хотіли, їй допоможе ампутація Україні, тобто забрати у нас Крим і території Донбасу, але вона тримала карту нації. Шикарні порівняння, шикарні поєднання по тексту. Чітко, класно, неймовірно, і я думаю, до тексту більше вертатися не будемо в єдиних деяких моментах, що текст дуже класно з'єднується з музикою і з'єднується з тим, що ми бачимо на відео. Також я порівняв дві пісні, от, наприклад, давайте починати реагувати. На жаль, авторське право заставляє мене вирізати пісню, використовувати не більше 50% пісні. Але є й хороша новина. Скоро я запускаю спонсорство, і спонсорам будуть доступні необрізані версії. Тож, ставай спонсором, скоро буде. От, «Моя Україна». Слухайте, який звук фортепіано. Да, добре, почули, та? А в 22 це на 8 років раніше. Більш такою електронщиною пахне. Чому? Давайте вже не будемо вертатися туди, але я скажу, тому що тут ми бачимо фортепіано «Україна», да? Та, фортепіано «Україна», і я вже говорив в реакції, що, так як би мовити, зверніть увагу на фортепіану партію. Починається, немов мала дитинка, грає на фортепіано, бринь-бринь-бринь, щось собі бринькає, і якраз на таких фортепіано «Україна». І тут мається на увазі Україна, і тут показано, в якому стані наша Україна зараз розбомблена. Ось подивіться, просто додуматися до такого неймовірно. І починається дійсно пісня, немов мала дитина грає на фортепіано, плюс ми чуємо звук якоїсь платівки, що відкидає нас трошечки в такий, знаєте, сентиментальний стан. І ця дитинка грає, вчиться, і так, як би мовити, тут проводиться аналогія, що наша Україна в 91-му році була як маленька дитина, вчилася, і зверніть увагу, як далі буде розвиватися партія фортепіано. Далі вона також стане дорослішою. Як і по тексту,
що Україна стала дорослою, так і фортепіано стане дорослим. Тому що тут, так якби фортепіано мається на увазі лейтмотив України. Круто. Так, давайте далі слухати, дивитися. Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптя вушин. Чітко тут додають епічності, додають войовничості військового такого стану, оці епічні барабани. Бух-дж-дж. Це класичні такі симфонічні, такі, які ми чуємо у багатьох таких масових епічних батлових фільмах. Круто! Режим хотів ні задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою. Це наша розплата, кати сміливих воїнів. З нас виховала земля мати. Нас не Тут зверніть увагу, що включилися вже хіп-хопові барабани, традиційні, сучасно звучить, басочок також сучасно, ми ще до баса вернемося. Забрати те, що по праву належить, біль нестерпний, та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Бачите, основні такі фрази в словах, він підключає ще плюс вокал додатковий до себе. Немов нежить, ми чуємо його два. Тобто це підсилює важливість якраз цього словосполучення, тому звертайте увагу, де він підсилює плюс свою начітку ще плюс додатковими вокалами. Тобто це можуть бути додатково його прописані вокали в лівому, в правому вусі, ну, наприклад, отак, або додаткові вокали іншого вокаліста, або бек-вокаліста. Супер, це такі фішки, і ці фішки досить часто в хіп-хопі використовуються, до речі, і в репі. До речі, скажу зразу, за аранжування воно просте, і воно не повинно бути таким якимось симфонічним, але не все так просто, тому що з урахуванням розвитку сучасних технологій і студійної роботи тут більше студійної роботи, дійсно, от навішування оцих всіх спецефектів, підгонка барабанів, реверберації. Ну, наприклад, що таке реверберація, ми торкнемося далі. Поїхали. Казали, всі змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання. От тут класний момент був, да, зараз, отут. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання. Бас зробив такий, вздих такий. І ми зазвичай робимо так, коли нам вже все набридло, та? Нам вже набридло ось це все, і ми хочемо поставити крапку в цій паскудній, в цій страшній, жахливій історії. Нарешті розібратися раз і назавжди і далі розвиватися. От басок іноді буде тут вздихати, отак, додаючи більше хвилювання і більше напруженості. Класно? Страждання і руйнації через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчуває. Звернули увагу, вже фортепіано стало більш доросле. Вже обігріші пішли, вже більш доросла людина грає. Круто, правда? У всіх на рівні фібрів. Хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть: слава Україні! Моя країна. І Борис Джонсон, і, до речі, на Бориса Джонсона навісили більше реверберації. Оце реверберація. Тобто більше простору, щоб воно здавалося так широко і класно, як нібито у всьому світі говорять «Слава Україні». Ну так і відбувається зараз. Кльовий ефект і також кльова студійна робота. Да, до речі, ще хочу звернути вашу увагу на начитку Ярмака. Як він інтонує, начитує, і коли по тексту він інтонує, наприклад, лірику, згадує за дітей, наскільки от тремтить в нього голос, наскільки він переживає. І коли він згадує за негативні моменти, що ви нас не подолаєте, і скільки люті з'являється в голосі. Круто, він експресивно це робить, емоційно, неймовірно. Да, їдемо далі. Чули басик? Так класно, його багато не треба, трошечки. Там 5 разів за всю пісню цей але він додає якраз кльовості. Також на скрипку зверніть увагу, вона якраз додає цієї ліричності, милозвучності і щирості української душі. Кльово.
Да, до речі, що я ще почув? Гітару почув, але вона десь так далеко. Такі легкі призвуки. Її начебто і немає. Але вона, за рахунок того, що вона грає, ну ж кажу, це студійна робота. За рахунок того, що вона там десь грає, собі там якісь акордики візьме, вона створює ще більший простір і більший об'єм для цієї пісні. Також деякі призвуки ледь-ледь вони відчутні, але вони ще більше насичують цю пісню. Тому на перший погляд це здавалося б 4 акорди і бумцик-бумцик-бумцик. Навправду ні. Навправду тут дійсно сховано багато підголосків. І це все дає такої атмосферності. Круто. Жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Чули? Прометеїв, волонтерів додає. Чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті, вас доля не мине. Бачите, ви нам не рідні і більше люті додається, і навіть фортепіано більше... потужніше починає грати, міцніше давити на клавіші. Ви нам не рідні, от ті, хто грівся на гуманітарці, покручі. Я не знаю, от товариство, напишіть, от що має бути в голові у людини, яка гріється на гуманітарці в військовий час. Ну, на мою думку, тирса, ну не знаю, що може бути в голові, от про що може бути людина думати може. Чи взагалі можна і назвати людиною. Поїхали. Та є з ким нам за честь сидіти в одному окопі. Азов, ЗСУ, ССО, група копів. Чуєте, як і голос Єрмака нас тут близько чути, а голос Тофа десь далеко, так він би дійсно як зареверберений, і це ще більше розширює окопи, та роз'їхалися за кордон і... За рахунок цих вокалів збільшується ширина фонограми, і нам дійсно здається, десь там поїхали, і в окопах. От просто атмосферно. Оці такі фішечки класні, це студійна, класна робота. Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. А тут круто. Тут взагалі круто. Не знаю, можливо, хто почув. Ми ще з тобою пройшли лише півдороги, і в цей момент вступає на ці слова маршовий барабан, який використовують військові, аби марширувати. І він... Ну, круть, розумієте? Просто круть. От ще одна така фішка. Здавалося, він міг би і не бути тут присутній, ніхто б не помітив, але так атмосферно, класно, по-військовому, підтримка. Супер. Їх помножимо, ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна. Моя країна не впаде на... А це «Моя країна не впаде на коліна». Ця фраза була сильно, так би мовити, насичена реверберацією. І це, можна так вважати, що це думка кожного українця, яка звучить в голові у кожного з нас таким набатом. Да, якби десь так далеко, ну, дійсно як думка. І тут же ж вони починають співати. Також оці паузи дуже добрі, провали хороші. Такий провал перед взривом. Це дає динаміки, дає контрасту і дає ще більшого естетичного, ще більшої естетичної насолоди. Так, дійсно, воно контрастно, динамічно, кльово зроблено. Ще одна така фішка, так? А тут оцей шматок даний із жіночими вокалами, які додають ще більшого хвилювання, більшої сентиментальності, більшої експресії, предназначений для того, щоб ви і доспівали і цю пісню ще раз куплет, тому що по факту куплет можна накласти на це. Ой, не куплет, а приспів. І щоб ви думками собі подумали і згадали за всіх, хто боронить Україну, згадали всіх, хто поліг за Україну і дійсно відчули оцей, я не знаю, оцю силу, яка не дасть впасти Україні на коліна. Силу нашої нації. Тому, українці, тримаємося. Круто!
Чітко, класно. І по факту закінчили тим, з чого починали, також фортепіано, але в даному випадку тут фортепіано і разом з скрипкою, це якби фортепіано, це вже цього маленького хлопчика, який дякує дідусю, і скрипка також веде цю лінію, спогад, як було і як буде. Обов'язково як буде. Що ж, товариство, неймовірна дійсно пісня, кльові фішки в ній використані, дуже класна студійна робота. Я хочу ще що сказати. По факту тут закінчення немає, тому що він закінчує цю пісню, верхня нота не входить, тобто верхня нота на фортепіано не входить в основну ноту. Тин-тин-тин-тин-тин. Тобто нема такого закінчення. Тут він ставить 3 крапки. Чому? Тому що, і я впевнений в цьому, що буде триквел. Це вже після нашої перемоги. І знаєте, щоб цей триквел швидше був написаний і заспіваний Єрмаком, підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо волонтерів, підтримуємо волонтерські фонди і тримаємося всі разом і маємо перемогти. Також хочу подякувати усім партнерам і усім народам, які нас підтримують. Ми обов'язково переможемо. Ну що ж, панове, як я і обіцяв, зараз буде соло на трубі. Да, до речі, в Їй-22, в пісні Їй-22, в кінці, якраз на цьому місці, є імітація соло труби. Я, чесно кажу, я не знав, але послухав, думаю, цікаво. І я майже попав на ту імітацію. Давайте спробуємо, як буде соло. Да, так от, матну трошки. Так, ну і по відео хочу сказати, що все дійсно підібрано, вся наша історія, всі оці 6 місяців пролетіли тут як один, і про всіх згадав. Єдине, що ще, про партизанів не забуваємо, і, тому що їм найтяжче, адже вони воюють на окупованій території без належної підтримки і без належного забезпечення. Так, поїхали. Дідусь, дякую за незалежність. А я теж захотів поставити своїх 3 крапки. Отак. Так, щось в мене тут... Реклами. Так, не встигаю, тому що я ж з Ютуба працюю. Так, товариство. Ну що ж, обов'язково чекаю ваші лайчки, обов'язково чекаю ваші коменти, ну і, звичайно, підписочку, якщо ви ще не підписалися. Так. В принципі, я все сказав, що я ще думаю. Все я сказав, що хотів. Можливо, щось забув, тому напишу в коментарі. Ну що ж, і, звісно, посилання на оригінал і на 22 буде в описі до цього відео традиційно. Отож, щиро вам всім дякую за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео.